Параграф 8. Трипільська археологічна культура. Як була відкрита трипільська археологічну культуру? Наприкінці ХІХ століття археологічна експедиція, керував якою Вікенті Хвойка, знайшла сліди поселення давніх землеробів поблизу села Тріпілля, що на Київщині. Пізніше науковці виявили ще багато таких поселень на території України, які існували приблизно в один час. Оскільки писемних джерел щодо того часу не знайдено, то і справжні імена народів людей назви поселень невідомі, тому вчені умовно назвали цю археологічну культуру тріпільською за місцем першої знахідки, а мешканців знайдених поселень тріпільцями. Це була доба енеоліту мідно-кам'яного віку. Отже, ви, мабуть, помітили в тексті нове поняття археологічна культура. Що воно означає? Так учені називають сукупність подібних за способом виготовлення і оздоблення археологічних пам'яток, що належать до одного історичного часу і територій. Кожна археологічна культура має подібні форми та оздоблення посуду, прикраси, орнаменти, певну особливість спорудження жител, схожий обряд, поховання та інше. А за сучасними даними, трипільська культура існувала в таких часових межах близько 5400-2750 років до нашої ери на землях між Карпатами та Дніпром. Пам'ятки трипільської культури знаходять на території сучасних Молдови, Румунії та України. Не одне покоління археологів. Доклало зусиль, аби збагатити історичну науку уявленнями про життя тріпільців, їхні суспільні відносини, протоміста, міста, побут, духовну культуру. Нині в Україні досліджено понад дві тисячі трипільських поселень, могильників і курганів, що відомо про господарство тріпільців. Основними заняттями дріпільців було землеробство та скотарство. Вони вирощували пшеницю, ячмінь, овес, горох. Землю обробляли за допомогою дерев'яної мотики з кам'яним чи роговим наконечником. Для збору врожаю використовували кістяні або кам'яні серпи. На кам'яних зернотерках розтирали зерно на борошно. Тріпільці розводили корів, волів, овець, кіс, свиней, коней. Займалися вони також полюванням та рибальством. Як припускають учені, трипільці жили на одному місті 50-70 років, доки не виснажувалася земля. Після цього вони переходили на сусідню територію. На сьогодні найвідомішими є витвори трипільських гончарів. Це різноманітний посуд, горщики, сковорідки, миски, вази, чаші, глиняні діжки для зерна, опалювали посуд у спеціальних печах, а потім прикрашали. Тріпільці розмальовували свій посуд чорною, жовтою, червоною, іноді білою фарбами, оздоблювали його спеціальними орнаментами, у які часом вплітали символічні зображення людей, тварини, птахів, дерева або колоска пшениці. У кожному трипільському будинку стояв ткацький верстат, а часом і два. Трипільські жінки були справжніми майстринями з виготовлення сорочок, суконь, спідниць. Трипільські модниці свої вироби прикрашали особливим кольоровим орнаментом, а також носили намисто та прикраси. Життя перших землеробів значною мірою залежало від природних умов, щоб мати добрий урожай та припліт худоби, трипільці намагалися задобрити природу. З цією метою вони здійснювали певні ритуали, влаштовували свята. Для їх проведення виготовляли особливо красивий посуд, зводили вівтарі, готували святкові страви. Під час свят репільці виконували танці, пісні, розігрували свої рідні дійства. Учені припускають, що такі традиційні для українців землеробські свята й обряди, як свято приходу весни, першої борозни, останнього снопа, Уходять саме з часів трипільців. Який вигляд мали поселення трипільців? Спочатку трипільці мешкали в невеликих поселеннях, розташованих переважно на невисоких пагорбах біля водоймищ. Поселення мали незвичне планування. Оселі розташовувалися по колу або декількома концентричними колами. Можливо, так легше було захищатися від ворога. Згодом з'являються величезні поселення, які нагадують міста, їх називають протомістами. У них мешкало до 10 тисяч населення. Так, у поселенні біля села майданецькі археологи налічили 1575 жителів, а біля села тальянки – 2700. А залишки жител, а також і глиняні моделі, які знаходять археологи, дають змогу відновити зовнішній вигляд трипільських будинків. Це зазвичай чотирикутні, одно чи двоповерхові будинки. Стіни будували з плетеного верболозу, який обмазували гліною. Дах був двосхилим, його покривали солом'яними або очеретяними снопами. Вікна були невеликі і круглі. У кожній хаті піч, біля якої розміщували лавку лежанку з випаленої глини. Робили і дерев'яні меблі, стільці, столи, крісла зі спинками, долівки в будинках були глиняними. Чому зникли трипільці? Як свідчать археологічні дані, в третьому тисячолітті до нашої ери трипільська культура зазнала раптового занепаду. Поселення залишено чи спустошено, а люди частково переселилися на інші території. Людність, що залишилася, займалась в основному скотарством. Їхні будинки невеликі, зазвичай у вигляді напівземлянок. Посуд, який знаходять археологи, простіший та гіршої якості. Отже, що трапилося з трипільцями, чому занепала їхня культура? Науковці дотепер не встановили причин занепаду трипільської культури. Найпоширенішою є версія, що трипільці своїм господарюванням виснажили ґрунти, внаслідок чого врожаї зменшились. Придатних земель для землеробства вже не було, а люди ще не навчилися використовувати перегній та попіл як добриво. До того ж, клімат став холодніший, почастішили посухи. Припускають, що трипільці розчинилися серед інших народів і племен тогочасного світу.